За рішенням уряду, машини таксі відтепер зможуть рухатися по окремій смузі для громадського транспорту. Але нововведення стосуватимуться лише легальних перевізників за наявності в них ліцензії. У чому переваги таких змін у правилах дорожнього руху та як до них ставляться харківські водії, зараз спробуємо з'ясувати. За словами міністра інфраструктури України Владислава Криклія, зміни у правилах простимулює нелегальних перевізників оформити ліцензію. У країнах Європи таксисти вже давно їздять окремою смугою, тож і українські керманичі тепер матимуть переваги, впевнений міністр. Це дозволяє пасажирам швидше дістатися до місця призначення, а не стояти в пробках в загальному потоці руху. Так підвищується якість цих послуг і комфорт перевезень. Харківські таксисти вважають, що нововведення допоможе розвантажити автошляхи та ставляться до змін у правилах дорожнього руху позитивно. Ну, в пробках стояти не будемо. От. І люди будуть вовремя приїжджати на роботу. З роботи. Тобто це буде ускорять, да? Ну, звісно, звісно. Такої ж думки дотримуються і водії громадського транспорту. Лучше буде, тому що без помех їдеш, останавливаєшся. Я думаю, це в лучшу сторону тільки. Але керманичі кажуть, не розуміють, як правила втілять у життя, бо в Харкові на дорогах майже немає тих самих окремих смуг. А вже у нас є полоса для пішого транспорту? По-моєму, у нас немає таких полос ще. Тільки це не в скорому буде. Я вже такого не застану, думаю. Ну, в Харкові це не дуже актуально, тому що как бы, виділених полос-то раз-два і обчелся. Ну, в принципі, удобно, звісно. Якщо люди опаздують, не в общій масі стоять, а їхати швидше. За словами автоексперта Дениса Журавля, в Харкові смуги для громадського транспорту планували зробити ще кілька років тому. Аби контролювати дотримання правил ПДР, на Полтавському шляху навіть хотіли розташувати камери відеофіксації. Натомість цього й досі не зробили. Тож наразі нововведення не будуть ефективними для міста, вважає чоловік. А якщо вже це будуть вводити, це треба ж вводити одночасно з реформою дорожньої інфраструктури. Тобто визначати, де саме актуально зробити ці смуги, чому саме там, чи не буде це додаткове навантаження давати на інших учасників руху, які теж мають певні права, це не буде ще їх суттєвим обмеженням. Тобто це треба вирішити комплексно. Цю інформацію телефоном підтвердив і речник патрульної поліції області Дмитро Гайдук. Там, где они и есть, то они там как бы ну, либо без разметки, либо знаки неправильно установлены. Их по городу всего там пару штук. Ну, нашего города навряд ли там сильно коснется, это постанова кабинета министров. За недотримання правил дорожнього руху водіям загрожує штраф 510 гривень. Але, кажуть, у патрульній поліції поки що невідомо, як це у Харкові контролюватимуть. Ніколь Костенко, Олександр Лагутін та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».